Президент Ківмогильянської академії Сергій Квіт особисто, завітавши сюди, вирішив одноосібно зачинити цю виставку на ключ. І мені прямо в очі сказав, що це не виставка, а лайно. Я просто подивився виставку, взяв ключ і замкнув її. От. Але це не означає, що ми закрили виставку, це велика помилка. Тому що навпаки, ми дбаємо, щоб журналісти в першу чергу, всі, хто хочуть, могли її подивитися. Виставка присвячена в першу чергу дослідженню суспільства, але саме з точки зору цього тілесного досвіду і існування в цьому суспільстві. Тобто як суспільство відображається на наших фізичних якихось тілесних відчуттях? Запорожці генерал Миколаївська Про що, як на мене, йдеться в цій роботі? Тут якби методом зіставлення такого безпосереднього, ми бачимо про собою два екрани. Один з них, який ми відразу автоматично прочитуємо, виходячи з наших якихось там поглядів чи упереджень, як якесь непристойне зображення. Тобто це непристойність, і вона викликає в нас якісь обурення, як це, мабуть, на це і відреагував Квіт. І в той же час ми абсолютно якби ігноруємо той факт, що насправді можливо. Непристойне – це те, що показано на цьому екрані. Тобто це політика українська, яка набагато більш непристойною, ніж якесь, ну, по суті, невинне і нікому не шкідливе зображення. Я відразу хочу сказати, що слово «тілесність» не передбачає ніякому разі лише тему сексуальності або представлення статевих органів. Тому що, якщо казати простими доступними словами, коли у тебе вдома немає гарячої води, це безпосередньо відбувається на твоїй тілесності. Коли тобі нема що їсти, це також, в першу чергу, страждає твоє тіло. Починається бурхливе обговорення, в якому, до речі, на боці цензорів, на боці пана Квіта виступили расисти та ксенофоби, виступили дуже активно. Я б уникав якраз таких тверджень. Це дуже небезпечно, тому що якщо, скажімо, одна сторона буде називати, скажімо, інших там расистами, то інша сторона буде завжди називати дегенератом. Я думаю, що не треба понижувати тон цієї дискусії. Змитець, послухай мене, таку роботу робити зможе кожен баран. Взяв фотоапарат і гатратає все підряд. Мистецтво – це коли людина обдарована чимось, а оце зняти фотографію, зробити, взяти дівчину, задерти її спідницю і зробити фотографію – це не мистецтво, це є лохи. І в масових комунікаціях абсолютно однозначно порно оцінюється як негатив. Власне, те, що я побачив, заклики «Моє порно, моє право», я це абсолютно однозначно сприйняв, що такий заклик є більше, ніж неоднозначним, більше, ніж дискусійним, і тому в університеті такі заклики неможливі. Ми тобі відповісти до цієї ситуації. Можна тут зараз устроїти конкретний мордобой, але цих хворих це не спинить. Це потрібно приходити до влади, брати державну владу в свої руки, встановлювати відповідні суспільні закони і просто законодавчими методами з цим відбросками суспільства. Це таке було в 20 столітті. А як вважаєте? В 20 столітті знищували нормальних людей. От в цьому вся помилка була 20 століття, що знищували нормальних людей, а всяких істот. Тому що людина – це не просто є дві руки, дві ноги. Людина – це є збір різних якостей. Людських якостей. А от кожен може таку свиню назвати людиною, тому що в неї там дві ноги, дві руки і голова. Уявіть собі, я зайшов на виставку, і я побачив довкола себе зображення чоловічих і жіночих статевих органів. Це були зображення, це були малюнки, це були фотографії, це були мультимедійні зображення. Окей, це може бути високе сучасне мистецтво, я абсолютно не заперечую. Але там було, я перепрошую, там були заклики «Моє право, моє порно». Я зробив таку роботу, де люди фотографують себе в церкві, оголені.
як реакція і протест проти закону на той час прийнятий в Україні, проти, що забороняв зберігати порнографію на власних комп'ютерах. Ці картини можна оцінювати з естетичної точки зору. Я думаю, це повинні робити професіонали для себе і для того кола естетів, яким це подобається. Мені кажется, случай з ректором, ну, который возмутился как бы вульгарности и, ну, ненужной эпатажности, некачественной эпатажности выставки. Мне кажется, проблема была в том, что действительно отношения переросли в корпоративные доверительные. Эту выставку просто надо было не допустить. Никто этих художников особо не коллекционирует и не покупает. Рынок никогда их не воспринят, и никогда они не станут великими. Они живы, пока они сами живы, пока они активны, пока они везде пронырливо пишут гранды. Ця стіна, вона не є зображенням стіни, вона в буквальному сенсі є стіною. Використання тої ж самої фарби емаль PF-115, яку використовують комунальні служби для того, щоб наводити подібне маркування інтер'єрів. Тобто та ж сама практика і та ж сама, по суті, якби процесуальність. Тобто абсолютно весь ритуал створення цих об'єктів в публічному просторі був дотриманий тут. І тому це той випадок, коли репрезентація об'єкту реальності абсолютно ідентична з роботою. Ми просто дуже часто не задумуємося, що ця синя панель насправді маркує простір присутністю влади, мовно кажучи. Тому що, ну, що таке, де ми бачимо ці сині панелі? Це під'їзди, лікарні, да, школи, тобто це інституційований такий простір. Коли ми робили цю виставку, ми думали, що це от простір галереї, да, де можна якось, ну, простір вільний для якихось мистецьких там рефлексій чи обговорювань. Як виявилося, що ця панель тут зовсім не випадково, що насправді цей простір галереї так само маркований, мовно кажучи, владою, яка може приходити і в будь-який момент все закрити і заборонити. Про самі роботи, як художні роботи, взагалі би не хотів говорити, тому що я про це просто не видумовував. Мистецтво – це то, на що приємно дивитися, не на якісь, блін, там, не знаю, квіточки. Що. Кримінальну хроніку відкривати, і можна книжку з кримінальної хроніки, там трупи пошліньоні, блін. Учасники цього проєкту – це гомосексуальні, лесбійські сім'ї, сім'ї з трансгендерними людьми, транссексуальними людьми, которые просто хотят заглянуть в глаза обществу, которое каждый шаг, каждое движение в повседневности встречает ненавистью. Вот и есть позиция чужого головного тела и его образа. И позиция морали. Яка это позиция? Читайте мораль. В данном случае речь идет о квир-семье, семье с транссексуальным человеком, которая живет в маленьком городе Украины и вызвалась поучаствовать в моем проекте. И тут изображены сцены семейной жизни и то, как эта семья захотела себя представить, ну, в рамках моего проекта. Это результат нашей совместной работы. Я член Всеукраїнського об'єднання «Свобода», я не сором. Ще раз повторюю, знаю, що це таке, це українські націоналісти. Це люди, які будуть наводити порядок в цій державі. Розумів? Ще раз повторюю. Вас тут фашистом вже назвав, Володарський. Я знаю, мене називають фашистом. Ви ображаєтесь? Я не ображаю. Що далі? Закрита виставка?